за власним бажанням. Ну і нині з нами на зв'язку Оксана Савчук, народна депутатка, позафракційна, партія «Свобода». Пані Оксано, раді вас бачити. Доброго здоров'я, зичимо. Доброго дня вам. Пані Оксано, як ви оцінюєте кадрові ротації в уряді? Чим вони зумовлені і чому саме зараз? Ну і окрема, звичайно, позиція тут цікава пана Степанова. Напередодні в нього він зробив таке відеозвернення, так, чіпляється, як то кажуть, за крісло. Натомість Петрашко і Криклій написали заяви. Будь ласка, ваші думки. Ну, щодо позиції особисто Криклія, то от вже після вашого включення в ефір одразу в нас відбудеться комітет, на якому ми розглянемо заяву міністра Криклія. Він зможе особисто пояснити, з чим вона пов'язана. Швидше за все, комітет все ж таки задовільнить цю заяву, тому у нас на комітеті не мало би саме інфраструктури бути якихось несподіванок. Що стосується міністра економіки, я думаю, така ж сама буде ситуація на комітеті. Єдине, що ми знаємо, що зі Степановим вийшло все зовсім по-іншому. Можливо, чому зараз дехто хоче залишити Степанова, тому що їм не подобається, що замінити його може той же ж, наприклад, Ляшко. І саме це міняння шила на мила дозволяє зараз Степанову мати таких, знаєте, тимчасових прихильників у Верховній Раді, які і Степанов вам не задоволені і не розглядають Ляшка як кандидата, тобто не хочуть його бачити. Але все ж таки, з того, що я розумію, голосів на позачерговому засіданні швидше за все вистачить, але побачимо. Тобто, чому саме зараз? Ну, я переконана в тому, що в Україні зараз дійсно дуже критична ситуація і по економіці, і дуже критична ситуація по інших галузях, надходження в бюджети, дохідні частини. Тому це такі певні люди, які не виправдали до кінця довіри, які не зробили, можливо, все те, що мали зробити. Тому сьогодні їх ми будемо, ті, хто забажають, відправляти в іншу сферу діяльності. Пані Оксано, і що ще хотіла би уточнити по засіданню комітету? Більше почути про міністра оборони. Тому що мені здається, що треба заслухати питання міністра ще оборони, оскільки зараз ним дуже багато здійснено промахів щодо закупівель в армії. Пані Оксано, що стосується потенційного нового міністра, точніше, так, кандидата на міністра інфраструктури, чи будете ви його на комітеті теж заслуховувати? Йдеться так нині зараз про пана Кубракова. Ну і загалом, як би ви могли оцінити його діяльність на посаді очільника Укравтодору? І чи достатньо буде його фахових здобутків, його вмінні, компетенції для того, аби, власне, управляти не лише напрямком дорожнім, так, а й загалом іншими інфраструктурними аспектами? Перше, хочу сказати, що дійсно Кубраков – це є та людина, якому більше, ніж іншим довіряють в Офісі Президента, тому швидше за все більшість слуг буде його підтримувати. Я з ним декілька разів перетиналася по роботі. В принципі, все те, що ми домовлялися, наприклад, по якихось різних об'єктах, щоб перевірити, провести якийсь комплексний аналіз, він це робив, відповідав на депутатські звернення. Тому ті, власне, стосунки, які в мене були з ним як народного депутата, робочі справи, то, в принципі, він адекватно на них реагував. Чи буде сьогодні розглядати його комітет? Ну, я, можливо, думаю, що в різному, бо в порядку денному наразі тільки одне питання. Це є заслухати Криклія, він має прийти на комітет. І можливо, завтра ми будемо розглядати, бо в нас завтра знову комітет. І мали би комітет дати добро, в тому числі, і на Кубракова, з того, що я зараз розумію, яка ситуація в комітеті. Почули. Пані Оксано, дякуємо за коментарі. Оксана Савчук, народна депутатка, позафракційна, партія «Свобода».